Мої вітання, любі друзі! Ми на каналі Святкового настрою «Сім на свята». З вами щоденно я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Нинішнє вітання лине до Вроцлава, до Польщі. І з чудовим ювілеєм, прекрасними 30, вітаємо чарівну начінкину Мирославу із села Грушево, що на Тячівщині. Приймайте вітання, Мирославочко, від ваших найрідніших. Від матусі і татуся, варги Ярослави та Миколи, також поспішає вас привітати ваш брат Микола. Всі разом з вашими найріднішими бажаємо вам миру і злагоди. Нехай ніколи не потривожить ваше серце ніякі біди, а лихо обходить вас десятою дорогою, бо заслуговуєте ви на найкраще в цьому житті. Мирного і чистого неба і справжнього жіночого щастя бажаємо. Господь нехай благословляє вас на добрі, прекрасні справи, які принесуть у ваше життя суцільне задоволення і достаток. Ми тебе дуже любимо, кажуть ваші рідні, і дуже сильно скучаємо. Хочемо поскорше тебе обійняти, наша рідненька, і пригорнути, бо ти, наша солодка дівчинко, наша велика безкінечна любов. Бажаємо тобі ще того, що зветься людським щастям, а наше велике щастя – це ти, наша дорога. Тож сяй своєю красою безліч років і надихай всіх навколо, і просто знай, що ми, твоя родина, завжди з тобою серцем і душею. Я ж приєднуюся, Мирославочко, до кожного теплого слова ваших рідних і хочу подарувати вам щиру пісню в дарунок до вашого свята. Прийшли на твій день народження, знову за столом друзі і рідня, і бажають всі многі літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Тобі миру і добра, шани від людей, сила як граніт, заспіваємо, гості дорогі. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Щастить в житті.